В два этапа проходить благодійна фотосесія, організована закладами культури, фотографами міста та фестивалем Golden Fest. Це фоторозповідь про українську жінку. В зйомках приймають участь всі бажаючі. Перший етап пройшов у кіноконцертному комплексі. Він був присвячений військовій тематиці. Прийняло участь біля 40 учасниць. Друга частина фотосесії відбулась у краєзнавчому музеї міста Славутича і Чорнобильська АЕС. Фотографи Марина Матвійчук та Вікторія Воробйова. Образи українок вийшли яскравими та колоритними, справжніми господинями, берегинями домашнього затишку, люблячими матусями, бабусями та доньками. Дякуємо всіх, хто долучився до акції. Загалом зібрано 9 000 гривень для наших захисників.